Якраз після того ми її записали, і перед тим, як її вже завтра будуть тут транслювати цих гучномовців, ми її хочемо для вас, для найкращих, найщиріших, найрідніших українців, для вас. Не тільки українців, до речі, тут багато білорусів, литовців, росіяни тут є. Ви молодці. Дякуємо вам. Для вас і про вас наступна пісня. Зберемося, роде! Єднайся, народе! Hey!
І наостанок заспіваємо разом з вами вже пісню, за годину, де приспів є дуже простий. Вчити його дуже не треба. Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю. Поїхали! Добре, зрозуміло. Сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю. І вже не перше примаку, що крикнула вона, і не в устиканні сказала на прощання про те, що я не знака, що мама була як завжди пропака. Багато слів образливих сказала на гітару, і що в усьому винна лиш вона. Як тут чергово приходив під сцену і посилав Євгену ось смски, кажу, як голос охрипне, я тут, як уже не буде у вас змоги співати гімн, голосу не буде, кричіть, я тут, я прийду, підтримаю. І знаєте, хотів завжди заспівати для вас дуже гарну одну пісню. Много еліта вам, люди, много еліта вам, українці. Давайте, підходьте до мікрофонів. Така гарна, автентична пісня.
Вода чай не надо? А? Вода чай не надо? Нет, спасибо. Блядь. Ой, классно тут. Ваша статель за Госпиту, на котором мы живем, мы сегодня нашему Майдану много лет опробуем, многое лето, многое лето, многое лето. Всем стоящим и молящим много лета пропоем, люди, коли співається національний гімн України, знімайте капелюха, я вас дуже прошу. Дякую! Давайте ми подякуємо гурту «Рута»! Доброго. Доброго вечора. Такі гарне і цікаве многоліття заспівали нам. А в нас сьогодні іменників нема? Нема? Ну, а ми самі як іменники. Ми кожен день наново народжуємося, так? Ні, ну слухайте, тут прийшла записка, написано Жені або Руслану. Добре, Руслані. Будьте з нами, так. Написано цікаво, чоловік відпустив на один день. Прожила з вами на Майдані 5 днів. Ну, сьогодні вночі їду додому рятувати сім'ю. Але наварю борщу. Настираю носків, штанів і буду просити, щоб відпустив знов на день. Вірю, ми переможемо, бо разом ми сила. Я вас всіх обнімаю. Людмила Сум. Ну. Дуже хвиво так і робилося. Головне, щоб чоловік не чув, бо скаже, ти знов на день їдеш, а поїхала на 5. Ну, але отак от відбувається. Шановні друзі, бачу, що настрій гарний. Будемо його і підтримувати так надалі. Пам'ятаємо тільки, що в нас дуже важливий завтра день і дуже пильна і важлива ніч, щоб ми нікого сюди, як кажуть, злого і нечистого не пустили. Правильно? А виженемо ми його позитивним гарним настроєм і прекрасною солов'їною українською піснею. Тим більше, що її зараз заспіває наша соловейко, яка підтримує традицію свого роду, Тоня Матвієнко. Доброго вечора! Прийшла вас погріти трошки своїми піснями, своєю душою і похвалити, які ви все такі молодці. Я з вами, моє серце з вами. Я хочу, щоб все таки відбулося те, що ми хочемо, що ми не дарма тут стоїмо. Не здавайтеся. Слава Україні! Не метель!